Вітаю, шановне товариство. Як завжди, серпень – один з найнасиченіших і найдраматичніших місяців року. Смерті, казуси, скандали, війни, санкції, поїздки – що тільки не трапляється у цьому серпні. Приміром, Іловайський котел. Не дай Боже, знову. Отже, у своїх роздумах сьогодні я поставлю крапку на Олімпіаді і олімпійцях, проаналізую візит Єрмака і Кулебу до Вашингтона і розповім про призначення у Збройних силах України, які презентував Володимир Зеленський на острові Зміїний. Отже, Олімпійські ігри в Токіо, які завершилися 8 серпня, сміливо можна назвати бронзовою добою України. Адже з 19 олімпійських медалей українці здобули лише одне золото, 6 срібних нагород і аж 12 бронзових трофеїв. Вперше у медальному заліку Україна опинилася у п'ятому десятку, на почесному 44-му місці. Як то кажуть, головне на Олімпіаді – участь, а не перемога. Але цікаво інше. Зокрема, відносини наших спортсменів зі спортсменами країни-агресора, яка, між іншим, не мала права в Токіо ані нести свій триколор, ані називатися Рашою. Нагадаю, російська агресія на сході України забрала життя понад 13 тисяч українців. Але це, схоже, наших атлетів не сильно хвилює. Вони обіймаються з представниками Росії, ніби з рідними братами і сестрами. Приблизно як Авалі обіймав Каїна за мить до смерті від руки найближчого родича. З одною лише відмінністю. Біблійні брати були насправді братами, а росіяни з українцями – це сьома вода на киселі. І тим не менше фото, на якому 19-річна українка Ярослава Могучих міцно обіймає представницю країни-агресора Марію Лісіцкене, обійшла увесь західний світ. Західні партнери, м'яко кажучи, не розуміють, як же так. Ви говорите, що у вас війна, а самі обіймаєтеся з ворогом. Щось тут не так. І справді щось тут не так. Бо навіть на Олімпіаді не обіймає представник Ізраїля, наприклад, палестинця. Китаєць не обіймає японця, а індус не обіймає пакистанця. Бо так вже історично склалося. Занадто багато смертей між цими народами задля цьомочек і обіймашок. А у нас у мережах ціла армія кинулася захищати 19-річну медалістку з гаслами типу «Спорт поза політикою». Вона ще мала і не розуміє. І чого не зробиш на радощах? Відповім апологетам мирного спорту. Під час виконання фізичних вправ на біговій доріжці, на брусях, на рингу або на татамі спортсмен умовно знаходиться поза політикою, бо зайнятий своєю безпосередньою справою – спортом. Але коли він публічно спілкується, несе прапор або навіть виражає якийсь протест на Олімпіаді, він займається якраз політикою. Бо зі спортом то немає нічого спільного. Все, що є навколо міжнародних змагань – це є політика. І медалі – це теж політика, інакше б їх давали усім, а не тільки переможцям. А щодо юного віку Могучих, то це взагалі нонсенс. Це старше покоління, старші люди, які застали часи СРСР, можуть під впливом радянських наративів ручкатися, обійматися, цілуватися. Але нове покоління українців, яке виросло у незалежній державі, це, ну, справді якийсь нонсенс, якась цілковита нісенітниця. Бо кожен день по телевізору повідомляють про нових вбитих і поранених. А ти глухий, дурний або байдужий, напевно. Отже, все це зрозуміло і неприємно. Бо виграє від цього лише ворог. І як у випадку з Могучих і Лісіцкене, хтось отримає золото, а хтось задовольниться бронзою, ну і сльозами радості. Вашингтон. І тепер щодо візиту міністра іноземних справ і глави Офісу президента до столиці Сполучених Штатів Америки. Після доленосної зустрічі Байдена з Путіним у Женеві це враження, що Україну попросту зливають. По-перше, змінилася риторика американського президента. А по-друге, візит Зеленського до США, який був запланований на липень, раптом було перенесено на 30 серпня, коли у Конгресу канікули, і повпливати на 78-річного Байдена, Джо Байдена, просто нікому. Розуміючи, що Байден взамін обіцянкам Путіна пообіцяв
умовити Україну піти на ратифікацію Мінських угод, Єрмак і Кулеба заздалегідь вирішили, так мовити, змінити повестку. Ну, по-перше, зустріч двох президентів відбудеться після Кримської платформи, про участь у якій вже повідомило 37 країн. А по-друге, Україні від солодких слів про підтримку територіальної цілісності ну не гаряче, ні зимно. Потрібні гроші, системи Патріот, угода про стратегічне союзництво, ну і санкції про стосовно ПП-2 другого путінського потоку. Тому і зустріч президентів готували не рядові лінійні дипломати, а безпосередньо глава зовнішньополітичного відомства з главою президентської канцелярії. Зустрічі з Блінкіним і Саліваном потрібні були для того, щоб, так мовити, загальмувати або замортизувати, скоріше, в подальшому претензії українського керівництва до Білого Дому в царині новоспіченої дружби, дружби Америки з Росією і капітуляцію щодо газопроводу і Мінських угод. Не знаю всього спектру питань, які обговорювали Кулеба і Блінкін, але очевидно, що основним було питання долучення США до нормандського формату і неможливості виконання угод, підписаних Кучмою і Зурабовим у Мінську у вересні 2014-го. Напевно, сторони знайшли якийсь консенсус. І це теж очевидно, зважаючи на нищівну критику Байдена всередині самої демократичної партії напередодні парламентських виборів 2022 року і катастрофічних наслідків ратифікації угод з боку президента Зеленського. У цій патовій ситуації обом сторонам краще мати однакову позицію. Інакше зустріч 30 серпня у Вашингтоні може обернутися справжнісіньким скандалом. Багато критики в мережі було щодо того, чому до Вашингтона полетів Єрмак, адже його посада де-юре не є політичною. Глава Офісу Президента – це, як вважають критики Зеленського, всього лише офіс-менеджер президента. Ну, за тою ж логікою тоді і секретар Держдепу – це офіс-менеджер Держдепартаменту, а секретар РНБО – взагалі писар і канцелярист. Тупо і примітивно. Як на мене, цілком логічно, що президент відправляє разом з главою МЗС голову свого офісу, бо є питання, які, кажучи делікатно, не можуть звучати з вуст міністра іноземних справ. І навпаки, цілком органічно звучать з вуст правої руки президента. Що це за питання? Будь ласка, це і санкції проти олігархів, і консультації щодо антикорупційних органів України, і питання референдуму, і енергетичної безпеки, і можливих позачергових виборів, чому би ні, ну і багато чого іншого. Це так звана кулуарна дипломатія. А ще я переконаний, що і Кулеба, і Єрмак наполягали на призначенні повноважного посла Сполучених Штатів в Україні. Адже у критичні моменти завжди потрібна відповідальна особа, а не тимчасовий повірений. А критичні часи, як ми розуміємо, з поведінки того самого Путіна, можуть бути далеко не за горами. Хоча дай Бог, щоб я помилявся. В цілому візит двох наших можновладців до Вашингтона – це дуже-дуже добрий знак. І з яким настроєм вони повернулися, теж вселяє оптимізм. Але давайте все ж таки доживемо до 30 серпня. У нас ще попереду і Кримська платформа, і 30-річчя незалежності. Ну, та й взагалі Бог знає, що. І ще одна тема – це Зеленський і ЗСУ. Російська Федерація 9 серпня у понеділок розпочала широкомасштабні навчання на окупованому Криму, в Північній Осетії, в Дагестані, Ставропіллі, Кубані і взагалі у Південному окрузі, як у них це називається. Це десятки тисяч військовослужбовців, це шалений флот в Чорному і Каспійському морях. Це, ну, Росія продовжує просто бряцати своїми бляшанками, грати перекачаними своїми м'язами і лякати сусідів вибухами і пострілами. Загалом, ну, нічого новісінького. Раша як раша. Якби не одне але. Як повідомив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, наш Олексій Резніков,
Росія готується розмістити в окупованому Криму ядерну зброю. Хоча, от мені, наприклад, достеменно відомо, що в районі Феодосії у ВМС Росії так була ядерна база. Інша справа, там деякі технічні нюанси. Ну, такі як активовані боєголовки чи не активовані, в сплячому режимі, куди вони націлені, в яку сторону, в якому вони стані, ну і таке інше. Масштабні навчання з акцентом на слова Путіна про те, що за необхідності країна-агресор готова застосувати в Причорноморському басейні тактичну ядерну зброю, набувають ну, зовсім іншого забарвлення. Росія готується не просто до війни з Україною. Тренуючи свій десант, вона відробляє варіанти зіткнення як з Туреччиною, так і, в принципі, з кораблями НАТО, які можуть піти Україні на допомогу. А судячи з широти навчання і можливої агресії щодо Грузії, навіть Азербайджану. Хоча це мало ймовірно. І тому поїздка Зеленського на острів Зміїний, що знаходиться у 120 кілометрах льоту від Одеси, виглядає цілком доречно, як на мене. У разі атаки на перлину у морі, острів стає першим рубежем української оборони і фортецю, здатною досить тривалий час тримати суперника на відстані. Зеленський на Зміїному, зокрема, представив нових командувачів – повітряними силами України та десантно-штурмовими військами ЗСУ. Це військові, справді перевірені в боях за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Трохи раніше президент підписав указ про призначення також нового командувача медичних сил України. Вперше відомство очолила жінка. Нагадаю, ще раніше Зеленський звільнив головнокомандувача Збройних сил України Руслана Хомчака. Отже, до чого усі ці ротації президента? Насправді, напередодні саміту Кримської платформи і зустрічі Зеленського і Байдена у Вашингтоні в розпал російських військових навчань головнокомандувач хоче переконатися, що має повний контроль над довіреною йому армією і її керівництвом. Адже в разі чого він не має сумніватися, що його накази будуть негайно виконані. А оце в разі чого може статися вже зовсім близько, майже восени. Отже, наскільки я розумію, у Вашингтоні Зеленський вголос заявить про те, що де-факто так звані Мінські угоди просто не можуть бути виконані, бо це суперечить національним інтересам України. Швидше за все, Байден заявить про бажання США приєднатися до нормандського формату і надалі впливати на підписання нового документу між Україною і країною-агресором. Розуміючи, що напередодні парламентських виборів Путін нічого підписувати не буде, можу припустити, що вже з перших чисел вересня почнеться ескалація напруги на кордонах України. І у таких умовах керувати військами мають перевірені у боях і максимально довірені особи, які ще й надихають підлеглих на бої і на перемоги. Тому нові призначення, проведені у стратегічному місці, такому як острів Зміїний, це цілком логічний і вчасний крок, який говорить про те, що операція капітуляція відміняється. Але, що ж, поживемо, побачимо. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі «Ще не вмерла UA».